3.0 TFSI, 150 пробігу, Stage 2. В нас автомобіль на сервісі в обслуговуванні пройшов 50 тисяч. Stage 2 зробили, буквально десь 10 тисяч назад. На тому тижні замінили оливу. Автомобіль пройшов 1000 кілометрів. Стук. Приїжджає на евакуаторі. Кажу, Жека, розказуй. Не знаю, братан. Просто щось почало стукати. Демонтуємо оливний фільтр. Струганіна. Причому така дуже яскраво виражена. Кажу, Жека, так що? В чому проблема? Якщо чесно, дуже спішив. На холодно запустив і тапок в пол дав. Тепер десь 5-7 покладе.